Повінь прийшла. Карпатський регіон заливає і змиває. Троє людей загинуло, мільйонні збитки. Річки підіймаються до 10 метрів. Слідами обвалу знайдено тіла ще двох загиблих під уламками столичної багатоповерхівки. Постраждалі ж обурені запропонованими компенсаціями. У центрі уваги Херсонщина, українські Мальдіви. Замість закордонних подорожей, поки у світі вирує пандемія. Розвідка вікон. Підсумок вівторка від вікон. Вітаю вас. Повені захопили Карпатський регіон. За добу загинуло троє людей на Івано-Франківщині. Лише там постраждало 13 районів. Загалом рятувальники зараз ліквідовують наслідки негоди у чотирьох областях. На Прикарпатті, Закарпатті, Буковині та Львівщині затоплено під 1000 обійсть. Постраждало 30 пішохідних та автомобільних мостів. Річка Чермож знайшла дамбу у Чернівецькій області. Вода у річках підіймається на очах у жителів, яких готують до евакуації. На Буковині з берегів вийшла ріка Прут. Вода піднялася вже на 6 метрів. Десятки садиб у селах Маршинці та Новоселиці затоплені. Рятувальники буквально на руках виносять людей із залитих водою дворів. Давайте, давайте. Я спускаю колеса, чекай. Все, тут нормально, нормально. Місцеві урядники закликають людей готуватися до евакуації. Сильні опади призведуть до стрімкого різкого підвищення рівня води у річці Прут в межах міста Чернівці. Прогнозоване підняття до рівня 6 метрів 50 сантиметрів, а то і вище. Ми застерігаємо і просимо всі служби, підприємства, людей, які живуть поблизу річки Прут, забезпечити максимальну безпеку власних домогосподарств, а також осель. Бути готовими у разі необхідності до евакуації. У селі Ростоке паводок зруйнував частину шляху. Вода зірвала плити та змила покриття. Рух тут перекритий і понад усе жителі бояться, що дорогу не встигнуть швидко відновити. А дощі, які литимуть іще кілька днів, повністю знищать її. І люди опиняться відрізаними від світу. А ось такий вигляд нині мають села у Коломийському районі на Прикарпатті. Хати стоять наполовину у воді. Правоохоронці шукають тих, кому необхідна евакуація. Аби бурхливий потік їх не змив, хапаються за ворота. Людей і все, що можна врятувати, вивозять човнами. Ось на цьому подвір'ї господарів не догукалися. А на самій верхівці підтопленого хліва жалісно скавчить їхній переляканий пес. Правоохоронці беруться рятувати тварину. Воно підійде, поможе йому. Власне, лісний Хлібичин, де евакуювали людей і тварин, єдине село, куди змогла дістатися наша знімальна група. Селяни розповідають, буквально за кілька хвилин маленький потічок перетворився на бурхливу ріку, що залила обійстя. У мене вдома не було, бо я на роботі. Тут була донечка моя, її закрило двері, вона не могла двері відкрити. Кричала бідно. Вода була так, ну, повітна. У хаті Ольги немає сухого місця. Під ногами старі фотографії, розбитий посуд, замулені килими та знищені меблі. Де вже це все було у воді? Вон сюди дивіться, це все от таке. Холодильники, морозилку викинули вже на вулицю, бо все її перевернуло. До ранку із цього та сусідських обійстів рятувальники викачували воду. Люди і досі не заплющили очей, бо намагаються винести та посушити свої вцілілі пожитки. Але все намарно, із неба знову лє. Тут вже неможливо нічого з цим зробити. А що з цим робити? Його нема ніде ні розкидати, ні нічого видати самі. Отак все викидаємо на вулицю. Пропала під водою худоба і птиця. У Світлани із 40 курей залишилося 10. Тільки в лісному Хлібичині підтопило понад 10 будинків і півсотні дворів. У сільській раді зранку думають, як порахувати збитки. Зібрали комісію та до вечора мають обійти кожне подвір'я. Грошей у місцевому бюджеті немає. Сподіваються на допомогу з області. Акти обстеження – це в цілому все. Що загинуло, якщо там птиця, ну що з господарського. І потім будемо складати суто дефектний акт, це мається на увазі по житлових будинках. Матеріал стін, площа, підлоги, матеріал підлоги,
все описується. На Прикарпатті повінці в воді опинилися 13 районів. Підтоплено понад 600 житлових будинків і 500 обійств. Вода розмила понад 150 кілометрів доріг, зірвала дві греблі. Рятувальники важкою технікою розчищають суви та звільняють від каміння і бруду автошляхи. У ДСНС попереджають про подальше підняття рівня води у річках і паводки. У Верховинському районі заблоковані з десяток сіл. Загалом, унаслідок учорашньої негоди постраждали 8 областей. Знеструмлені понад 200 населених пунктів. Заливатиме західні регіони України, а також Вінниччину, Київщину та Житомирщину і сьогодні. Синоптики попереджають про ще більше посилення дощів та обіцяють місцями шквали, град і навіть локальні смерчі. Натомість на півдні та сході України сухо і ще спекотніше. Оксана Апостол, Ірина Тимчишин та Олександр Макушак. Програма «Вікна» СТБ. Рятувальники знайшли під уламками київської багатоповерхівки тіла ще двох загиблих чоловіків. Тож жертв руйнування стало 5. Нагадаю, у неділю о 10 ранку прогримів вибух у столичній висотці у спальному районі. Він дощенту розніс 16 квартир, без осель, 125 людей. Сьогодні київська влада запросила мешканців зруйнованого під'їзду і озвучила суми компенсацій. Подробиці від Емми Антонюк. Висотні крани розбирають останні завали. Посуд, меблі, вазони. Достатньо одного погляду на те, що колись було фасадом будинку, аби побачити квартири людей зсередини. Рятувальники працюють цілодобово, з вимушеними перервами, щоб самим не опинитися під завалами. Існує ризик для життя рятувальників. Це або поводження самих конструкцій будівлі, вони починають хитатися, або ж це погодні умови, які вчора склалися. Мешканцям будинку з першого по четвертий під'їзд вже дозволили повернутися до своїх осель. Квартири п'ятого під'їзду досліджують, чи безпечно туди повертатися. А от шостий під'їзд, де пролунав вибух, непридатний для життя. Учора людям надали тимчасове житло в інтернаті. Сьогодні пропонують матеріальну допомогу, щоб оговтатись та дати собі раду, доки не вирішиться питання з компенсацією втрачених квадратних метрів. 50 тисяч гривень. Це матеріальна допомога на квартиру, на кожну квартиру. 70 тисяч гривень – це матеріальна допомога на кожну людину, яка потерпіла, тобто є пошкодження здоров'я. І 100 тисяч гривень кожна родина отримає на кожного загиблого. Мешканці кажуть, цього недостатньо, бо майно, яке вони втратили, нажите за десятки років. Майно. Хто буде фіксувати? Ні, дрони не запускали, нічого, описи не було. Чому у нас описи не брали на мебель, на техніку? У мене одна морозильна камера 25 тисяч, три телевізора, техніка. Забрати свої речі людям поки що не дозволяють. Це небезпечно. І якщо без побутової техніки та одягу вони на початку можуть обійтися, то з документами проблема. Більшість, рятуючись, не встигли прихопити навіть паспорт. Ми без нічого. От як є. Розкажіть, документи вдалося відновити? Ні, у нас немає документів. Власникам квартир втрачене майно не компенсовуватимуть. А от нове житло обіцяють. Пропонують вибрати гроші чи нові квартири. Однак обидва варіанти проблемні. Взяти гроші невигідно. Є певні складності, тому що за нормативною оцінкою, яка існує в державі, вартість квадратного метра складає біля 15 тисяч гривень, що не відповідає наразі ринковій вартості ваших квартир. А питання нових квартир вирішуватиметься довго. Спочатку місто має оголосити конкурс, а потім викупити у забудовника житловий фонд. Це триватиме не один місяць. Що вам зручніше, квартира чи гроші? Ну, я думаю, що, мабуть, квартира, бо деньгами, ви ж самі розумієте, все одно, скільки б вони не дали, вони все одно не дадуть того, що потеряно. Наразі влада з рятувальниками розглядає можливість дозволити мешканцям перших 5 поверхів забрати з квартир речі. Решті обіцяють сприяти у виготовленні нових документів. Щоправда, не всім. Тих, хто орендував житло, навіть не впустили на зустріч. Нам сказали, що ми як орендарі, не власники, нас не запрошують поки що на зустріч, і ми повинні окремо вирішувати своє питання з речами, котрі залишились в квартирах. Нам кажуть, що ми взагалі не зможемо туди зайти. У мене всі речі, які я наживала 18 років, всі в квартирі. Я вискочила, це вся одежда, яку мені подружка дала.
Ема Антонюк, Данило Тузов. Програма «Вікна» СТБ. Президентське звернення. Володимир Зеленський зайшов у чат далекобійників і виклав звернення до тих, хто намагається оминути зважування та руйнує дороги. Відео оприлюднили у групі Вайбера численністю майже 18 тисяч учасників. Зеленський почав із будівництва доріг. Зазначив, що один кілометр обходиться державі у понад мільйон доларів, щоб оберегти шляхи від руйнування через перезавантажені фури. СБУ, Нацполіція та Державтоінспекція запровадили зважування вантажівок. Натомість дехто ці пункти намагається оминути за допомогою соцмереж. Подключився, значить, к этой групі і посмотрел. Когда, значит, дальнобойщики, ну, там водители, которые везут там перевантажні машини, значит, і вони один одному кажуть: «По Коблево їдемо». Значит, там свободно, там только полицейские. Значит, на Умаль не едемо, там же серьезно, заборонено. Ну, честно говоря, я вам хочу сказать, ну, развеселили вы меня и развеселили всех. Но хотел бы вам просто сказать, что вы, хлопцы, там, засранцы. Да, мы тут хотим что-то хорошее сделать для страны. Вот. А вы как-то, ну, помогать вы не можете, вы не способны, да. Вот, ну, вы хоть трешечки не заважаете. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо. І буде боляче. Критична нестача із Харківської Чорнобильської лікарні, куди вчора із сутичками доправили перших хворих на ковід. Масово звільняється персонал, бракує анестезіологів, терапевтів і медсестер. Працювати готові лише 1,5 медиків. Обласна інфекційка переповнена, тому урядники вирішили задіяти Чорнобильську лікарню, яка є у списку опорних. Ліквідатори категорично проти і вчора мітингували. Та коли стали привозити перших ковідних хворих, мирний протест переїзд у сутички з поліцією. Чорнобильці блокували заїзд швидких, влаштували, як самі висловилися, другі санжари. Медики швидкої мусили просто на руках заносити тяжких пацієнтів із проблемами дихання. І, як з'ясувалося, перший хворий, якого крізь протест з кодами несли до лікарні, виявився саме чорнобильцем. Він тяжкий і зразу потрапив до реанімації. А вже сьогодні стали масово звільнятися медики. Точної цифри директорка закладу назвати не може, але каже, працювати нікому, навіть із сьогоднішньою кількістю хворих на коронавірус. Нині у закладі їх 12. К сожалению, отказалось очень много врачей. Написали объяснение, что они хотят работать именно с больными на ковид. Но нам нужно хотя бы еще 5 анестезиологов, хотя бы 5 терапевтов и где-то по 20-25 среднего и младшего медперсонала. Для того, чтобы наладить нормальный режим работы, для того, чтобы люди не падали с ног, и чтобы они не ушли тоже от напряжения. Якщо медсестер знайти надія є, вже надійшли пропозиції інтернів, то лікарів розшукати вкрай непросто. У реанімації Чорнобильського диспансеру нині жодного анестезіолога. В обласній адміністрації заявили про проблему, знають і медиків шукатимуть. За останній місяць в Україні підскочила захворюваність на коронавірус майже на 400%. Це дані Центру громадського здоров'я. Минулої ж доби 833 нових випадки. Серед лідерів – Львівщина, Закарпаття та Рівненщина. Загалом в Україні уже понад 38 тисяч хворих. Із них майже 17 тисяч одужали, понад 300 завчора. Хвороба забрала життя 1035 українців. 23 не стало минулої доби. Нові коронавірусні рекорди. За останню добу 240 хворих на Львівщині та 103 на Закарпатті. Попри таку велику кількість нових пацієнтів, на Львівщині вирішили запустити міжміський транспорт і залізницю. Натомість на Закарпатті, Волині та Рівненщині карантин навпаки посуворішав. Регіональний огляд далі.
За останню добу на Львівщині провели найбільше лабораторних досліджень від початку карантину – аж 1146. Відповідно, й отримали рекордну кількість позитивних результатів – 240. Це говорить про те, що на Львівщині є активний епідпроцес захворюваності на COVID-19, що є люди, які хворіють, виділяють вірус, і люди, які не мають імунітету, мають можливість заразитися. І від того, наскільки зараз члени родин, де виявили випадки захворювання, залишаться вдома на 14 днів, дослухаються до всіх порад сімейного лікаря, залежить, наскільки буде поширюватися цей процес захворювання в суспільстві. Попри таке зростання числа хворих, карантин в області посилювати не планують, бо ж тут досі не перейшли навіть до другого етапу пом'якшення. Єдине, що дозволили місцеві урядники – повністю відновити пасажирські, автобусні та залізничні перевезення. Але, як і скрізь, лише з дотриманням карантинних норм. З одного боку, це дійсно вимагає суспільство, так? А з іншого боку, якщо ми відновляємо перевезення, то тоді ОДА з'являється юридичний механізм впливу на відповідне перевезення. На коронавірус в області вже захворіло 4220 людей. На стаціонарному лікуванні нині перебуває понад 800 хворих. Із них більше 60 – у реанімації. А на Закарпатті навпаки скасували міжобласні рейси автобусів та вирішили зупинити роботу усього громадського транспорту у вихідні та свята. Заборонена діяльність спортзалів, фітнес-центрів, спа-зон і басейнів. Область теж у першій п'ятірці за кількістю хворих на COVID-19. За минулу добу вірус виявили у 103 людей. І з початку пандемії вже захворіло майже 2300 закарпатців. 61 людина померла. Четверо – завчора. Бачимо, що всі спалахи, які сьогодні фіксуються, саме через нехтування заборонених карантинними обмеженнями культурно-масових заходів, таких як дні народження, весілля, на жаль, похорони. До покращення епідемічної ситуації також заборонили планову госпіталізацію у всіх медичних закладах області. Зачинені і дитсадки. Посадовці також закликають керівництво супермаркетів, ринків і аптек по 2 години щодень обслуговувати виключно людей похилого віку, які у зоні ризику. Не нехтуйте, будь ласка, карантинними заходами. У нас працюють 5 мобільних груп в місті разом з муніципальною інспекцією. І будуть прийматися самі суворі міри, і вплоть до закриття таких магазинів, які нехтують карантинними заходами. Лікарні, де приймають хворих на COVID-19, уже переповнені. Лабораторії перевантажені тестами. Медики частіше виявляють важку форму коронавірусу, ускладнену пневмонією. Через високі показники недуги на Волині та Рівненщині теж посилюють обмеження для закладів громадського харчування. Крім літніх терас, де за столиками не більше 4 відвідувачів, закривають садочки, які запрацювали із 3 червня, та фітнес-клуби. Скасовують міжобласні автобусні рейси, релігійні зібрання для понад 10 людей. Урядники кажуть, в усьому винні самі українці. Це в першу чергу пов'язано з тим, що більшість мешканців області сприйняли пом'якшення умов карантину, як фактично його завершення. Ми спостерігаємо нехтування елементарними правилами безпеки. На Одещині вперше за кілька тижнів знову спалах. У Балтському психоневрологічному будинку-інтернаті занедужило 20 співробітників. Першого хворого виявили 4 дні тому. Потім протестували весь персонал і діагностували ковід іще у 19 медиків. Диспансер терміново закрили на карантин. Юлія Пинчук, Світлана Ковбиця, Катерина Курбанова та Анастасія Кожушко. Програма «Вікна» СТБ. Американські медики готуються до страйку. Працівники однієї з найбільших лікарняних мереж нарікають на брак фінансування та колосальні навантаження через коронавірус. Тим часом у США вже понад 2 300 000 хворих, а кількість жертв перевищила 120 тисяч. Але за показниками добової смертності на перше місце вийшла Мексика. Учора там померла понад 1000 людей. А до створення вакцини ще далеченько. Далі – коронахроніка від Ольги Головіної. Французька фармакологічна компанія Sanofi планує розпочати клінічні випробування вакцини від коронавірусу у вересні цього року. Очікують, що вже у першій половині 2021-го її почнуть масово пускати у продаж. Потужностей компанії має вистачити для виробництва майже 1 000 000 000 доз за рік. Sanofi стверджує, що препарат буде ефективним, бо розроблений за технологією, яку вже успішно застосовують при створенні антигрипозних вакцин.
В умовах активної конкуренції одразу кілька потужних фармкорпорацій на випередки проводять клінічні дослідження вакцин від COVID-19 на пацієнтах. Нині у світі їх налічують до 300. Всесвітня організація охорони здоров'я вже зараз пропонує визначитись із майбутніми пріоритетними групами для щеплення. Це можуть бути медики, водії, правоохоронці, працівники продуктових магазинів і санітарних служб. Ми повинні домовитися з міжнародними партнерами, щоб ресурси, які йдуть на розробку вакцини та доступ до неї, мали всі країни, незважаючи на рівень доходів. Європа – це не острів. Наша економіка вистоїть лише тоді, коли буде подоланий коронавірус. На сьогодні інфікованих у світі уже 9 200 000. Майже півмільйона людей померли від ковіду. Лише у Сполучених Штатах Америки, які лідирують в антирейтингу заражень, 120 тисяч смертей. Кількість нових випадків інфікування не зменшується. Критична ситуація з госпіталізацією у Каліфорнії та Флориді. На п'ятницю запланований страйк медперсоналу мережі лікарень HCA Healthcare, однієї з найбільших у країні. Причина – нестача фінансування, однак посилювати карантинні заходи – влада не збирається. COVID-19 у Техасі поширюється неприйнятно стрімко. Ми маємо кілька стратегій подолання наслідків без потреби закривати штат на суворий карантин. Єдине прохання до всіх – будьте відповідальними і дотримуйтесь вимог гігієни та соціальної дистанції. Не сповільнюється поширення коронавірусу у Бразилії. Там уже 1 100 000 заражених. А за приростом смертельних випадків за добу і Бразилію, і США випередила Мексика та посіла перше місце у світі. Учора Україні від ковіду померли 1044 людини. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ. У пошуках справедливості 2 роки киянин Андрій Калашников намагається повернути своє авто зі столичного штрафмайданчика. Нещодавно навіть озброївся дозволом слідчого. Утім, коли побачив свою машину, отетерів, бо вона виявилася розібраною. Тоді чоловік звернувся по допомогу до вікон. Чи вдалося домогтися справедливості, бачив Борис Ачалко. В Андрія сьогодні кругла дата. Моя історія почалася 600 днів назад. 2 роки тому його автомобіль забрали на штрафмайданчик через підозру в підробці номера кузова. За 2 роки слідчий так і не з'ясував, а де підробка. І зараз справа закривається за тим, що спливає термін дії. І тому слідчий постановив, Андрій може забрати машину зі штрафмайданчика безкоштовно. Це моє звернення було відхилено начальником штрафмайданчику. І запропоновано мені заплатити за стоянку автомобіля 29 тисяч гривень. Це популярна практика. Усі штрафмайданчики у Києві приватні. Тому навіть не це найбільше обурило Андрія. Після сварок, викликів поліції і погроз судами, тутешній керівник погодився суму зменшити до 17 тисяч гривень. І Андрій навіть заплатив. Утім, гроші забрав, коли побачив авто. Немає колонок. Немає магнітофона, немає. Тут пластику по салону. Вирвали навіть дзеркало. Зірвані пломби, запчастини посеред салону, відсутні акумулятори з дротами. І головне – загублені ключі. Андрій написав заяву до поліції. На штрафмайданчика Андрія вже знають. Охоронець спокійно визнає. Так, без ключів авто не поїде. Ну так, там маніпулятор, мабуть. Маніпулятор. А поліційні пломби зірвав час. Дивіться, тут буває таке, що вони самі бувають. Там, якщо поліція їх буває плеює, вони самі... Ну, термін, ви розумієте, що великий термін. Я розумію, а як може акумулятор зникнути, як можуть колонки позникати, запчасті по салону, ключі від автомобіля? Я вам нічого не можу сказати, тому що... Ну, що я вам скажу? Дає телефон керівника, той твердить, Андрій машину розібрав сам, коли вперше приходив до неї. І додає, ключів не було. Я з слідчим зв'язувався, ключі нам не передавали. Це неправда. Ось опис автомобіля, який передавали на штрафмайданчик. Чорним по білому написано «ключі». Були. Влада має компенсувати людині не тільки розукомплектацію, а ще й зберігання майданчика цього. Сергій Костира – адвокат. Каже, якщо провини водія не довели, вимагати гроші на штрафмайданчику не мають права. Повинні віддати автівку безкоштовно. Радить Андрієві позиватися. Якщо наразі достоменно буде доведено, що автомобіль на момент потрапляння на автостоянку був укомплектований,
відповідальний за розукомплектацію і, відповідно, потім вже майнову відповідальність у суді буде нести не тільки стоянка, а й слідчий. Ага. Андрій так і хоче. Слідчий телефоном пояснив, кримінальна справа за його заявою вже порушена. Попробуємо вернути його безоплатно і, може бути, навіть як-то вас компенсувати то, що там розграбили. Да? Головне діло відкрите. От відкрите, зараз уголовне діло вже по факту розграблення лежить. Уже відкрили уголовне діло по цьому заявленню, да? Да. Утім, чекати на розвиток подій довго не довелося. За 40 хвилин після початку знімання у ще одній телефонній розмові керівник штрафмайданчика тішить Андрія звісткою «Готовий авто віддати, як це прописано в законі, цілком безкоштовно». Ми розуміємо, ми завжди йдемо на зустріч громаді. Ми повернемо транспортний засіб абсолютно безкоштовно. Це я офіційно вам заявляю, як керівник. Готовий навіть маніпулятором і евакуатором вивезти автівку. Коли це робити, Андрій поки що не вирішив, святкує свою локальну перемогу. Люди мають можливість, коли стикаються з певною проблемою, говорити про це. Не просто мовчати і чи передавати цю інформацію серед якихось своїх друзів. Бо коли люди говорять про ці проблеми, це вже початок до її вирішення. Бориси Чалки, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. У Смілі на Черкащині другий місяць без зарплати майже 400 медиків трьох поліклінік. Отримали лише частково аванс за травень. Зарплату за квітень їм вдалося видати за рахунок інших статей. Але відтак без ліків лишилися хворі на онкологію, цукровий діабет і психічні розлади. Причина браку коштів – місцеві депутати не можуть зібратися на сесію і ухвалити виділення медпрацівникам грошей, які раніше на підтримку недофінансованих закладів дала держава. Тож і пацієнти, і медики сьогодні вийшли на мітинг. Із плакатами, написаними від руки, на сходах міської ради шикуються смілянські медики. Сестра-господиня із понад 20-річним стажем Тетяна Арбузова скаржиться. Мало того, що платять мінімалку, то ще й з затримкою. Було всяке, ну за 22 роки такого ще не було. Дуже тяжко працюється і виживати дуже тяжко теж. Зарплату заборгували працівникам трьох міських поліклінік. Це майже 400 фахівців. За травень дали лише частину авансу. А щоб розплатитися за квітень, гроші забрали із фінансування ліків для людей з хронічними недугами. Вони через те також прийшли на мітинг. Ми ночами не спимо, тому що нам приходиться зменшувати дози і лежимо, слухаємо дітей, чи не буде судоми, чи, не дай Бог, дитина не вийде з ремісії. Така ситуація, каже заступниця директора міської поліклініки, склалася через новий механізм фінансування. Від Нацслужби здоров'я замість майже двох потрібних на місяць мільйонів одержують близько 630 тисяч гривень. Уже звільнили 26 працівників, але грошей не стає, а заробити більше коштів не мають змоги. Такі послуги, як хворим на туберкульоз, вони не оплачуються НСЗУ у нас, тому що в нас немає своєї бак-лабораторії, не оплачується відділення профілактики, відділення заробляло на себе, але на сьогодні знову таки посилено карантину і треба припинити проводити, тому ці люди залишаться без зарплати. У Національній службі здоров'я визнають, справді майже 300 закладів із поміж 1700 із тих чи інших причин цьогоріч одержали грошей менше, ніж торік. Але, аби їх підтримати, ще у квітні передали регіонам понад 900 мільйонів. Саме із них і мали би видавати зарплати. Ці кошти були виділені в субвенції, вони пішли на міста. Чому в певних випадках малопотужні лікарні отримали це фінансування, в деяких випадках не отримали, але це, знову ж таки, питання до власника закладу, до місцевої ради. Чому так сталося, пояснює уже міський голова. Каже, гроші на зарплатню є, от тільки розподілити їх між медиками не вдається. Через політичні суперечки вже котрий тиждень банально не може зібратися сесія міської ради. Зарплата лежить на рахунку. Я не можу віддати своїм підписом, люди, я не можу віддати. Я би вже давно це зробив. Це штучно створена проблема. Проблема створена депутатами. Власне, цей мітинг тут із вимогою саме до депутатів. Урешті-решт зібрати кворум і видати людям зароблені гроші. Після хвилі людського гніву сесію запланували на завтра. А тим часом розслідувати невиплати медикам узялися правоохоронці. Ірина Заславець, Ірина Цимбал та Сергій Дністрян. Програма «Вікна», СТБ.
Велика вода вирує не лише в Україні. У Сербії теж потужні повені. Влада оголосила в кількох районах надзвичайний стан. Ріки вийшли з берегів через рясні дощі. Вода піднялася настільки, що віднесла чимало човнів далеко за течією. Під час зіткнення з мостом на річці Ібар великі річкові яхти потрощились. А це вже Китай. Через зливу, яка тривала без перерви 12 годин, затопила одну із провінцій Гунчжоу. 10 тисяч жителів евакуювали. Нині відомо про 3 загиблих, але кількість жертв повеней може виявитися більшою. У провінції мешкають 34 мільйони люду. Рятувальні роботи тривають. Затоплені численні міста та села, зруйновані дороги та навіть автомобільний міст. Комфортна годинна поїздка водним трамвайчиком, і ви на українських Мальдівах. Саме так називають єдиний незалюднений острів в Європі – Джерелгач. Він біля Скадовського узбережжя на Херсонщині. Рідкісний колір води, цілющі водорості і чистота. Якщо ви цього не знали, як наш Артем Сорокін, то просвіщайтеся і надихайтеся унікальними мальовничими куточками країни. Ми здіймаємось у небо. Це чи не найкоротший політ у моєму житті. Лише година і перший післякарантинний рейс авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» доправляє нас зі столиці до Херсона. В рамках ініціативи президента «Мандруй Україною» будемо мандрувати Херсонщиною, будемо закохувати наших гостей. Наш чудовий, неймовірний регіон. Які туристичні принади Херсонщини та чим вона славиться, крім кавунів, я, щиро кажучи, до цієї мандрівки не знав. До речі, про кавуни. Із них тут навіть варення бекмес готують. І просто на набережній ним частують. Отут 5 кавунів. Представляєте, в 200 грамах. Мочаєте сюди, як варення. О! Я зважаю, це неймовірно смачно. Ми у Скадовську. Це 1,5 години їзди від Херсона. Звідси пливемо, не повірите, на Мальдіви. Українські. Ранок сьогодні ми зустрічаємо у сонячному Скадовську. І саме звідси вирушаємо на острів Джерелгач. І з нами пливуть іще з десяток туристів. Серед них Влад снідає бананом і називає себе мандрівником. Куди пливеш? На остров. Де би ти хотів в Україні побувати, що? В яких містах? Париж. Париж в Україні ще не побудували, тому курс поки що тримаємо на Мальдіви. Дорогою тато Влада помічає дельфінів, які супроводжують наше судно. Вон плавники. Може, Скадовський славиться дельфінами. 103 знялись на маяк, 40 пасажирів. Екіпаж 3. Це капітан Анатолій Іванович. Подорож на його судні Чорним морем на острів і назад – 200 гривень із людини. Багато зараз туристів у вас чи через? Все тільки розпочинається. Думаю, що буде краще. Година в дорозі. Ми наближаємося вже до острова Джерелгач. Насправді, це найбільший острів України. Попри те, що він великий, за площею якогось потужного економічного значення для України він не несе, але як туристичний об'єкт. Він дуже привабливий, бо неймовірно красивий. Мальдіви! Робимо крок на землю українських Мальдів. Поруч з Херсоном, поруч зі Скадовськом. Глянь, яка краса неймовірна. Бірюзова вода. Прозора, красива. Пляж – це чистий білий пісок. На перший погляд може здатися, що узбережжя брудне. Але це не сміття, а цілющі водорості. Називається це ландшафтотерапія. Тобто люди дивляться, як тут красиво, і це виліковує трошки. Але Джерелгацька затока має ще і іншу терапію. Це водорості, які насищають воду бромом і йодом. Бром і йод виліковує різні хвороби. Ніхто не бігає, тут людей нема, тут не бігають, це пахло медове, нема такого, нічого такого нема. Просто ти один на один з цією красою. Тут немає кафешок і готелів. Будувати на острові щось стаціонарне заборонено. Лишитися на ніч можна у наметі. Джерелгач, до речі, єдиний незаселений острів Європи. І от коли перебуваєш тут, розумієш, що це не просто так. Природа оберігає його від людей, зберігаючи от таку його дикість, автентичність і в тому неповторність. Тут, до речі, взагалі немає майже зв'язку, тобто якщо зробите фотки, не зможете запостити їх в Інстаграм, треба буде почекати. І знову ж таки, мені здається, це все не просто так. Це для того, аби поки ви перебуваєте тут, ви відчули повну відрізаність від навколишнього середовища і повну єдність
із дикої природи. Якщо шукаєте найінстаграмніше місце України, Джерелгадж – одне з них. Ось телеведуча «Міс України 2016» Олександра Кучеренко, яка теж подорожує в рамках проєкту «Мандруй Україною», робить фотосесію на тлі маяка. За легендою, його конструював учень Ейфеля. Того самого, чия вежа у Парижі стоїть. За гарними фоточками точно сюди. Я тут вперше, і для мене це щось неймовірне. Кожен українець, і не тільки українець, має його побачити. Їдьте, летіть куди хочете, я тут лежаюсь. Вже дорогою назад туристи зізналися, вони до останнього вагалися, куди цього року, коли кордони закриті, їхати відпочивати. Ті ж самі українці не знають навіть своїх таких прекрасних міст. Проблема в тому, кажуть, що маючи неймовірні місцини, Україна ще не навчилася себе рекламувати. Тож сьогодні в цьому їй допомагаємо ми – і колоритні та густинні херсонці. Чиста водичка, білий пісок, дельфіни, юшка, рибка. Боже, ви так смачно розповідаєте. Нагадуємо, назагораємо, накупаємо і привеземо обратно. З Херсонщини Артем Сорокін, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна» СТБ. А зараз не пропустіть продовження серіалу «Зникла наречена». Після пологів у закинутому будинку виявиться, що породілля не дихає і викрадачі захочуть позбутися тіла. Дивіться одразу після «Вікон». До зустрічі і бережіть себе.